Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. 27 мільйонів гривень на будівництво палацу спорту у Хмельницькому виділили з державного бюджету цього року. У справі Романа Миколаєва заслухали свідків смертельної ДТП. 9 моновистав покажуть на 21-му міжнародному фестивалі «Відлуння». 27 мільйонів гривень на будівництво палацу спорту у Хмельницькому виділили з державного бюджету цього року. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, минулого року з держбюджету виділили 54 мільйони, які мають освоїти до 1 липня. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Підготовчі роботи та будівництво стартували на початку цього року. За цей час підготували ділянку, звели 2 поверхи палацу і розпочали зведення 3-го, каже директор міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександр Чернієвич. Плануємо до 1 липня 3 поверхи цілком завершити бетонування. Підрядник має виконати ці роботи. Завершуємо наступного тижня забивання повністю всіх паль, які передбачалися на цьому об'єкті. Це порядку десь 750 паль мало бути забито, і з них вже на даний час десь 700 є забитих. Завершуємо роботи також по трансформаторній підстанції. За його словами, цього року планують повністю змонтувати каркас фізкультурно-оздоровчого комплексу та спортивної арени. В першу чергу треба інженерні мережі підтягнути. Це буде питання і світло, і водопостачання, і каналізації, і водовідведення. Такі основні роботи, які теж треба буде провести для того, щоб працювала дана споруда. Кошторисна вартість палацу спорту становить 283 мільйони гривень. Наприкінці минулого року держава виділила 54 мільйони гривень, які цього року освоїли, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, з міського бюджету цьогоріч взяли 28,3 мільйони. 27 чекають від держави. Треба, починаючи з наступного року, 2020-2021 рік, виділяти щонайменше по 100 мільйонів гривень. Наприклад, якщо місто може потягнути половину цієї суми, але друга половина – це має бути допомога держави, це має бути допомога області. Будівництво палацу спорту є доцільним, адже потреба в великому приміщенні для проведення спортивних змагань завжди була. Про це каже перший заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України в Хмельницькій області Віктор Флентін. За його словами, поява палацу спорту дозволить проводити змагання високого рівня у Хмельницькому. Завдяки тому, що в нас гарне транспортне сполучення, ще дійсно ми бачимо потреби, немає аеропорту, то до нас залюбки їдуть спортсмени з різних міст, навіть з-за кордону. А от такого зала, будемо говорити, потужного і який би відповідав сучасним вимогам, у нас такого немає. Потреба в такому залі є, це є перспектива як розвитку видів спорту, та є перспектива розвитку самого міста. Повністю завершити роботи планують до кінця 2021 року. Леся Боровець, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. 10 дітей родини Сусляків з Хмельниччини вночі повернулись в Україну літаком президента. Після арешту їхньої матері 25 квітня вони перебували в прийомних родинах у Грузії. Супроводжував їх уповноважений з прав дитини Микола Кулеба. Сказав, діти житимуть із бабусями в одній сім'ї, щоб не почуватися розділеними. Водночас, за його словами, в Україні будуть вивчати подробиці цієї справи. Наше завдання – об'єднати їх в родині зараз і надавати реабілітацію, тому що насправді діти дуже в важкому і психічному стані, і фізичний стан їх треба перевіряти. Нагадаю, 37-річну українку Юлію Сусляк заарештували в грузинському Тбілісі. Вона з 10 дітьми їхала в окуповану Абхазію. Як повідомив заступник голови Нацполіції України, правоохоронцям Сусляк пояснила, 4 дітей – її рідні, ще 6 народжені в Україні за допомогою сурогатних матерів. Поліція Грузії підозрює жінку в торгівлі дітьми. Чоловіка збив легковик на вулиці Кам'янецькій у Хмельницькому. Про це розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, травмований звернувся за медичною допомогою до травмпункту Хмельницької міської лікарні. Справою займається слідчий. На вулиці Кам'янецька відбулась дорожньо-транспортна пригода, під час якої водій, керуючи транспортним засобом «Део Ланус», допустив наїзд на пішохода – чоловіка 1977 року народження. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав тілесні ушкодження.
36-річний житель Красилівського району спричинив потрійне ДТП у Хмельницькому. Про це розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, на водія було складено 8 адміністративних матеріалів. На вулиці Інститутська громадянин вчинив хуліганські дії, після чого сів автомобіль «Тойота» та зник з місця події. На перехресті вулиць Молодіжна та Інститутська водій, керуючи транспортним засобом «Тойота», допустив наїзд на електроупору, після чого зник з місця події. Ще одне повідомлення надійшло про те, що на вулиці Тернопільська водій, керуючи транспортним засобом «Тойота», допустив зіткнення з транспортним засобом «Рено» та зник з місця події. Патрульні на вулиці Тернопільській помітили вказаний автомобіль. Водій проїхав пішохідний перехід на червоне світло, каже Людмила Чернилевська. Після чого допустив наїзд на бордюр та зупинився. Патрульні затримали даного водія, під час спілкування з яким патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні задокументували даний факт та оформили на чоловіка 8 адміністративних матеріалів за вчинення дорожньо-транспортних пригод, за залишення місця події, за те, що він керував автомобілем без відповідних документів, а також за порушення правил дорожнього руху. Нагадаю, подія сталася на вулиці Інститутській. За словами прес-секретаря Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інни Глеги, між жителем Красилівського району та двома 19-річними хмельничанами виникла сварка, після чого старший чоловік дістав травматичний пістолет та кілька разів вистрілив в опонентів. Далі зник з місця події на автомобілі «Тойота». Розгляд справи Романа Миколаєва, підозрюваного у скоєнні смертельної ДТП, перенесли на 14 червня на 10 годину. Про це розповів суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Сьогодні ж заслухали свідків у справі екс-директора міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва. Ви бачили той шампанське? Я прошу відповісти все ж таки на запитання, яке я задав. Так, чи бачили ви, що Олександр Малий... Він надавав осім, в тому числі і тобі, так. Розумію. А як ви визначили, що це було саме шампанське? З пляшки шампанського. Яку вона мала? Ну, звичайно, пляшка шампанського. Звичайно, яка от шампанська, так? Я не пам'ятаю назву бренду шампанського, не можу сказати. Це не розповідає, просто про форму. Звичайно, форма пляшки, яку наливає шампанське, так? Подібна на радянську чи іншої форми? Я не пам'ятаю, яке шампанське. Нагадаю, вчора Роману Миколаєву продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 6 серпня включно. Аварія ж, в якій загинуло двоє людей та п'ятеро травмувалося, сталася 29 травня минулого року при в'їзді в Хмельницький. За результатами експертизи, Роман Миколаєв за кермом перебував у нетверезому стані. У його крові виявили 0,61 проміла алкоголю при допустимій нормі 0,2. Новий маршрут громадського транспорту запрацював у Хмельницькому. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, новий маршрут об'єднає мікрорайони Лезнево та Південно-Західний. Було запущено новий 20-й маршрут на мікрорайон Лезнево, Лезнево-Катіон. Протягом декількох років мешканці дальнього Лезнева, це Лезнево 2, 3, 4, зверталися до міської ради з проханням такий маршрут запровадити. Дійсно, людям доводилося ходити по одному, по два кілометри пішки до кінцевої зупинки Лезнева або до іншої зупинки, там, де працював регулярний транспорт. Раніше цього неможливо було зробити, тому що не було відповідних дорожніх умов, але минулі роки зробили вулицю Молдавську. Тепер якби дорожні умови відповідають. Два автобуси обслуговують на сьогодні цей маршрут, це комунальне підприємство «Електротранс». Маршрут набирає обертів, пасажиропоток збільшується, і ми сподіваємося, що це один з небагатьох маршрутів може стати прибутковий взагалі в місті. 9 моновистав покажуть на 21-му міжнародному фестивалі «Відлуння» у Хмельницькому. Про це розповів директор монотеатру «Кут» Володимир Смотритель. За його словами, на фестиваль приїдуть актори з 7 країн. Фест «Відлуння» триватиме 5 днів. Щодня показуватимуть 2 моновистави о 16 та 19 годині вечора. Слободян Миронович з Чорногорії приїхав до Хмельницького з виставою «Остання година Негоша». Із нею він побував на 4 континентах – Євразії, Південній та Північній Америці, Австралії. За його словами, виставу показував 1500 разів. В Україні актор вперше.
Негош – саме відомий письменник, поет, митрополит Чорногорії, котрий жив у 18 столітті. Мене запросила Ніна Мазур, театральний критик, письменниця, котра живе в Гановері. Я можу сказати, що Хмельницький дуже гарне, старе місто, дуже доброзичливі люди. Родзинка цього фестивалю – моновистави показуватимуть мовами оригіналу. За словами директора Хмельницького монотеатру «Кут» Володимира Смотрителя, за 20 років фестивалю у ньому взяли участь 80 учасників 40 країн світу. Всі актори, які представляють ту чи іншу країну, а це Монтенегро, це Казахстан, Вірменія, Литва, Іспанія, Ізраїль, ну і, звичайно ж, Україна, всі працюють рідною мовою. Це дуже важливо, тому що ми багато років намагалися, ну, щоб хмельничани, глядачі могли нас вірно зрозуміти, що тільки рідною мовою актор зможе висловити абсолютно все, що у нього накопичилося всередині. Відомий фестиваль, який входить в ЮНЕСКО. 10 років він проходив в Києві, а потім мені вдалося, як то кажуть, перетягнути його на базу Хмельницького міського монотеатру «Кут». І я хочу сказати, що це єдиний в світі фестиваль театру одного актора, а їх 10. Це єдиний фестиваль, який відбувається на базі монотеатру, тобто моновистави і монотеатр. Розпочнеться 21-й міжнародний фестиваль «Відлуння» завтра, 8 червня, українською виставою «Бій з тінню». Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 20:30. Побачимось.